Доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини, квіти від Раїси. Ось получила я свої хосточки і зараз хочу їх посадити. Це водичка, це мої красунечки. Такі вони гарнюні. Ось тут буду висаджувати на цьому куточку. Там ще треба мені перекопати. У мене є ще ялинка коніка, буду висаджувати туди далі. І тут під цим кущем жасміну я посаджу цю велику Bridal Falls. І десь там трошки далі за цими хостами буде в мене спріцер. Ось ця хоста середня така. Ну що ж, приступаємо до роботи. Ну що, підготувала я тут цей кусочок земельки. Зараз посаджу коніку тут і хосточки свої буду розсаджувати, ці новенькі. Да. Зараз посадимо далі. Хости я замочила в растворі фітоспоріна. Вони десь півчасика мені тут побули. Попили водички і зараз я їх вже посаджу кожну на своє містечко. Так, ось там ямку вже одну викопала. Так, ось так саджаю. Викопала ямку. Корінчики треба розправити, щоб всі були вони не перехрещувались, не заламувалися. Зараз я її поляю. Присиплю земелькою і потім ще зверху трошки проляю, щоб не було повітря між корінням та землею. Я думаю, тут їй буде гарно. Хосточка одну вже проляла, корінчик розложила, ця також пролята, засипаємо землею. Так, посадили своїх красунечок Bridal Falls і стріпцер. Хай вони тут привикають до нового місця, приживаються, набираються сил і з новою силою будуть показувати свою красу, красоту. Зараз буду саджати я свою ялинку коніку канадську. Хай вона тут також підростає. Саджаємо коніку. Ямку я вже підготувала. Тут земля удобрена. Її дуже гарно витягувати з горшочка. Дуже тут гарне коріння. Є осмокот, тому я обережно, ось щоб це удобрило, трошечки треба його ось так розправити корінчики, і щоб це добриво все попало ось
гарне. Бачите, коріння прям повністю всьому горшочку заповнило. Весь об'єм горшочка. Трошечки я його розправлю. Щоб не дуже його травмувати. Ось так, по бокам. Так, зараз поляю. Хай водичка осяде. І я її присиплю. І зверху ще раз поляю. Ще водички принесу. Земля така пухка, гарно проходить водичка. Так, ще трошки так от присиплю, щоб... І хай собі росте мої красунечки тут. Ось так попрацювала. Ну ось моя коніка ялинка така. Тут ще будемо досаджувати якісь хвойні, ще не знаю що, і хости буду досаджувати. Так в мене вийшла ця клумба, яка в процесі роботи. Думаю, тут гарно. Стільбочку трошки я приберу, бо вона розрослася тут. Ось це також нова хоста, я купила недавно. Це називається Rainbow's End, радуги кінець. Тоже вона така строката, ярка, але вона така низенька. Ця йде середня, ця йде гігант. І це Спартакус, це Ліберті, а цю я не помню назву. Це також я купляла цієї весни. Коріння були не розвіті з листочками, а просто коріння. Ну ось попрацювали, пересадили все, що я хотіла. Ще далі треба нам розкопувати, прибирати. А тут жоржинки починають рости. Скоро будуть квітувати. Ось така в нас буде красота тут. Вони приймуться і будуть гарно рости мої хосточки. Все, до нових зустрічей!